Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВА і продовжуємо програму. Ще одна гаряча точка на електоральній мапі України – округ номер 11 у Вінниці. Там доволі несподівано перемогла кандидат від об'єднаної позиції Наталія Солейко – авторитетний вінницький дитячий лікар. Її суперник – самовисуванець Олександр Домбровський, колишній мер обласного центру і екс-губернатор Вінниччини, шляхом цілої низки маніпуляцій відсунув її на друге місце згідно даних офіційного серверу системи вибори Центральної виборчої комісії. Як так сталося? Сюжет Любомира Ференса. Нинішні вибори у Вінниці на 11-му виборчому окрузі не обійшлися без сльозогінного газу, сутичок та бійок. У цукровій столиці України ніяк не можуть вирішити, хто ж переміг. Самовисуванець Олександр Домбровський чи кандидат від об'єднаної опозиції Наталія Солейко. Домбровський є політичним важковаговиком. Єдиний з усіх губернаторів, хто зберіг свою посаду протягом всієї каденції Віктора Ющенка. До сьогодні він залишається людиною Петра Порошенка і у разі проходження у парламент мав би відстоювати його інтереси. Проти досвідченого політика від об'єднаної опозиції йде дитячий лікар-хірург Наталія Солейко. Першу добу під рахунку голосів неочікувано ця тендітна жінка обійшла екс-губернатора на 930 голосів. І тут на підтримку протеже шоколадного короля приходять місцева влада в особі представників партії регіонів, кандидатка якої на цьому окрузі отримала лише 6,5%. Саме відтоді на ОВК раптово двічі зникає світло і голоси рахують при кишенькових ліхтарях. Соціалістична партія – 2, комуністична партія – 19, рідна вітчизна – 0. Майже 3 години відсутнє світло. Перед цим не було годину світла. Це спеціально держава, це втручується, комусь це вигідно так зробити, ви розумієте це? Розуміючи, що депутатський мандат отримує опозиційний кандидат, регіонали особисто беруться курувати хід підрахунку голосів. На підмогу приходять кремезні псевдожурналісти, які розпилюють сльозогінний газ, той час як міліція спокійно споглядає за дійством. В результаті дебошу затримали депутата регіонала обласної ради Сергія Чорноокого. Всі однакові фактури і однаковими обличчями, як брати-близнюки, на мій погляд. Один з них вичленив мене з цієї громади, показав мені липове посвідчення. Його видно одразу, це липове посвідчення, бо там якась преса, від якої преси не було вказано. І на пролом пішов просто грудьми на мене. Ситуація далі ще більш загострюється. Невідомі безперешкодно проникають у приміщення ОВК, яке цілодобово мають охороняти співробітники міліції та СБУ. Зривають пломби на пачках, де зберігалися протоколи голосування, і пошкоджують ті бюлетні, де переміг кандидат від опозиції. Зламані одні двері, відсутні пломби, це зафіксовано. Розкрита багато коробів з інформацією. А отут є цікавий момент. Ще перед тим, як відбулося таке зухвале проникнення на дільницю, представники Олександра Домбровського заявляють у суд про пошкодження бюлетенів. Наполягала на перерахунку голосів в пошкоджених коробах. Звідки така інформація була на початку, невідомо, але виявилось, що вона була перед тим, як вчинений той злочин. Суд ухвалює рішення – перерахунок голосів на тих ДВК, де невідомі пошкодили бюлетні. Відеозйомку забороняють проводити не лише в залі суду, але й на виборчому окрузі, де відбувається перерахунок. Члени ОВК проводять його всупереч законодавству, а Беркут і міліція, які просто окупували будівлю, виводять і спостерігачів, і журналістів. Згідно чинного законодавства, при перерахунку бюлетнів журналісти в залі присутні не можуть бути. Теж, хто журналіст, будь ласка, на вихід. Спецпідрозділ Беркут, прапорщик Вінниччини. Шановні, я згідно законодавства хочу лише. Вони здійснювалися на різних столах, по різних дільницях, без кворуму, окремі члени окружної виборчої комісії. Всесильність і безкарність дій міліції та Беркуту на 11-му окрузі особисто відчула і знімальна група TVI з гендиректором телеканалу, журналістом Миколою Княжицьким. Перебуваючи на окружній виборчій комісії, знахабнілі правоохоронці без усіляких попереджень застосували силу до представників преси. Хто ви йдете? Хто ви йдете? Що ви мене рухаєте? Ви не маєте права журналістів. Це журналісти, ребята. Чого ви робите? Я пройду туди. Ви що, вам не бачите? Я не депутат, ти чого? Боже, дивись, що робити? Я вам бандита захищаю. Ти захищаєш бандита, Домбровський. Тебе стрідно, бо потім... Я стрідно, будь-який.
Під час перерахунку в Вінниці місцеві міліціонери горою стоять за фальсифікації, які проводять члени ОВК. При розгляді пошкоджених бюлетенів перемогу віддають вже не кандидату об'єднаної опозиції, а Олександру Домбровському. В результаті зараз вийшло так, що попереду тільки провладний кандидат Домбровський, і вони хочуть затвердити підсумковий протокол повністю сфальшований. Відбувається безпреділ гірше, ніж в Донецьку. Натомість члени дільничих виборчих комісій, розуміючи, що вибори фальсифікують, відмовляються підписувати протоколи повторного перерахунку голосів, які проводить комісія 11-го округу. В чому я винен, ви мені скажіть? Що нас 22 чоловіка не перерахували, чи що? Звертайте, дайте степлю, будь ласка. За що я маю відповідати зараз? Що ми на 104, на 120 більше, як на 120 неправильно посчитали? Я що, дурак повний, чи що? При мені, ви приймали в мене документи. На все правильно було здано. Хто в мене ще приймав документи? Сітарський де? Ви приймали, хто ще? Ще хтось воду пив, я не пам'ятаю хто. По-моєму, ви воду пили. Коли? Вночі? Вночі, так. Да. Ми здали документи. 5 чоловік тоді було. Всі приймали документи, все нормально було. Чому зараз якісь недоліки є? Поясніть мені, будь ласка. У телефонному коментарі Олександр Домбровський повністю відхрестився від усіх подій, які відбувалися на 11-му виборчому окрузі. Я не можу сказати, хто є замовником оці всіх провокацій. Я можу сказати однозначно, це не Домбровський. І мені здається, і мені б хотілося в це вірити, що це не сторона конфлікту, яка у нас сьогодні є. Члени окружної виборчої комісії, попри всі порушення, у підсумковому протоколі засвідчили своїми підписами перемогу Олександра Домбровського. За допомогою фальсифікації він перемагає кандидата від опозиції Наталії Солейко з різницею у понад 2000 голосів.